Комітет Верховної Ради України з питань освіти, науки та інновацій провів моніторинг роботи закладів вищої освіти по боротьбі з коронавірусом. За результатами було виявлено, що безпрецедентні заходи, вжиті Одеською юрокадемією та Міжнародним гуманітарним університетом по боротьбі з пандемією COVID-19, є взірцем того, як злагоджено та оперативно мають діяти усі заклади вищої освіти в Україні. У зв'язку з цим голова підкомітету з питань вищої освіти, доктор юридичних наук, професор Юлія Гришина, звернулася з відкритим листом до керівництва українських університетів. Вона зазначила, що заклади вищої освіти, які мають змогу зробити посильний внесок в запобігання COVID-19 та допомогу у порятунку хворих, не повинні лишатись осторонь. Слід відзначити, що в нас вже є приклад активної діяльності зі сторони закладів вищої освіти у сфері боротьби з COVID-19. Національний університет Одеська юридична академія та Міжнародний гуманітарний університет, об'єднавши зусилля, створили Центр боротьби з епідеміями, протидії коронавірусу і захисту від пандемії COVID-19, а також медичну клініку. Облаштовуються палати для надання екстреної медичної допомоги. До роботи залучаються провідні фахівці-викладачі, кандидати, доктори медичних наук, які мають практичний досвід роботи. Колектив Вищого об'єднаного професійно-технічного училища сфери послуг Національного університету Одеська юридична академія виготовляє понад 200 масок в день, використовуючи матеріал, закуплений університетом. Студенти 3-6 курсів Одеського медичного інституту МГУ виявили бажання надати волонтерську допомогу медичним установам Одеси. Такі заходи дозволять суттєво підтримати місто в боротьбі з COVID-19. COVID-19 – виклик усьому суспільству. Від кожного з нас залежить успішність боротьби з пандемією та мінімізація її наслідків. Щоб не повторити трагічний досвід провідних країн світу, які щоденно втрачають понад 5000 громадян, Комітет Верховної Ради України з питань освіти, науки та інновацій закликав усі заклади вищої освіти долучитись до вжиття заходів з протидії COVID-19 шляхом придбання необхідного для лікарень обладнання, залучення медиків-студентів на волонтерських засадах на допомогу лікарням та поліклінікам, розроблення та проведення профільними закладами освіти у сфері підготовки медичних працівників онлайн-курсів з підготовки студентів-волонтерів до роботи в умовах поширення COVID-19. Придбання матеріалів та організації пошиття захисних масок, костюмів для медичних працівників.